Україні ранкові новини середи оглянемо разом. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Російські найманці напередодні 7 разів відкривали вогонь на сході України. Поблизу Пісків та Авдіївки ворог гатив із протитанкових гранатометів, а у передмісті Широкиного – з великокаліберних кулеметів. Також неподалік Причепилівки і Троїцького атакували зі стрілецької зброї. Втрат серед українських військових немає, запевнили у штабі. Кіберфахівці СБУ заблокували роботу мережі Ботоферм, яка ширила фейки. Інтернет-лиходії розсипали інформацію на підтримку бойовиків, так званих ЛНР-ДНР. А також дискредитували вакцинацію в Україні. Встановили, що їх фінансували з території Росії через електронні гаманці. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та кілька сотень сім-карт. Схему організували 4 жителів Хмельницького. Росія і надалі порушує права людини на окупованих нею територіях Криму та Донбасу. Про це йдеться у щорічному звіті з прав людини, який оприлюднив Державний департамент США. Серед найбільших злочинів – вбивства мирних жителів, зокрема, позасудові страти, а також викрадення, тортури, переслідування, як за політичні погляди, так і безпідставні арешти представників проукраїнського та кримсько-татарського населення. А також утиски свободи слова та заангажованість судової влади. У Миколаєві чоловік погрожував гранатою колишній дружині. Усе через побутову сварку. Після конфлікту він повернувся до своєї квартири та зачинився у ній з боєприпасом. Поліцейські намагалися з ним домовитись, утім марно, тож помешкання зловмисника взяли штурмом, зброю вилучили. Як з'ясувалося, це була бойова граната. Чоловіка затримали. Чоловік раніше судимий неодноразово. В цій квартирі мешкав один. Вів антигромадський спосіб життя, та всі жильці дому були вкрай стурбовані його поведінкою в минулому. 1000 гривень за липову довідку. У Кривому Розі жінка продавала фальшиві тести про відсутність коронавірусу. Фейкові папірці підробляла навіть для виїзду за кордон. Жінку затримали. Під час обшуків у її квартирі знайшли фальшиві документи з початками лабораторій, понад 50 тисяч гривень і мобільні телефони. Тепер спритниця може сісти за грати на 3 роки. На Черкащині жителі села Кедина Гора звинувачують керівників місцевого підприємства у забрудненні довкілля. Останні кілька років завод закопує рештки качок буквально на городах селян. Стоки пускає через очисні системи, які не працюють. Люди вже не раз скаржились і поліції, і екологічній інспекції, проте безрезультатно. Сонце, ліси і спів птахів. Щоправда, в цьому сосновому бору про свіже повітря можна тільки мріяти. Причиною всьому ось ця вигрібна яма, яку вже роками нелегально наповнює місцеве фермерське господарство. Та господарство більше нагадує величезну птахофабрику, розповідають жителі сусідніх із підприємством сіл. Там вирощують елітних качок, каже пані Лариса. Аби уявити об'єми виробництва, жінка веде нас до непрацюючих очисних споруд, куди підприємство зливає відходи просто із забійного цеху. Ну, це бачите, яка все. Воно витікає до землі, тут впитується в землю. І тече далі туди. Вони загорнули, бачите, загорнули цим, вони витікали далі. Там далі ще такі стоять такі бетонні стоніки. Найближче село Кедина Гора від підприємства всього за кілометр. Тамтешні жителі просто в розпачі від такого сусідства. Що вони виливають, це одне. А ще вони, що палять пілля, лапи, все вони спалюють. В селі стоїть страшний смог. Зовні підприємство суттєво відрізняється від старих очисних станцій. Тут чисто, прибрано і майже не чути нестерпного смороду. А от журналістам тут явно не раді. Давати будь-які коментарі керівництво фабрики навідріз відмовляється. Без камери один, пожалуйста, заход. Буде общатися, а з камерами сказав не буде. Уникає керівництво підприємства і спілкування з місцевою владою. Золотоніська ОТГ, на території якої розташована фабрика, не раз намагалася вмовити власника утилізовувати відходи виробництва у цивілізований спосіб. На одній із зустрічей директор попросив місяць на усунення недоліків. Натомість через місяць ніхто не з'явився, знову-таки намагалися зв'язатися, але, в принципі, каже, ми працюємо, чимось допомагати, ми не знаємо, чим вам допомогти. Та стоки і переповнені очисні не єдина проблема. Нещодавно екологічна інспекція виявила навколо фабрики щонайменше 5 могильників із рештками птиці. Їх вирили прямо на городах селян. Підстилка з гноєм, з тими відходами. І помімо того, боїнські відходи. Тобто це зіпсовані оці яйця, кишки, оце все, там,
все воно там зберігали. Вони нас не допускають до проведення перевірки. В березні ось 21-го року знову зроблено виїзд для проведення позапланової перевірки, де знову інспекторів не допущення до проведення перевірки. Екологічна інспекція підрахувала, попередньо фабрика завдала збитків довкіллю на понад 300 тисяч гривень. Всі матеріали передали в поліцію і там вже відкрили кримінальне провадження. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Доповідь щодо походження коронавірусу опублікували у Всесвітній організації охорони здоров'я. Які версії називають найімовірнішими і чому звіт ВООЗ вже критикують у Сполучених Штатах, розповість наша спеціальна кореспондентка Світлана Чернецька. Бурсуки поповнили лави підозрюваних у зародженні медичної кризи глобального масштабу. Також серед можливих причетних – норки, панголіни та кішки. А головними винуватцями, як і раніше, вважають кажанів. Про це йдеться у звіті експертів ВООЗ щодо походження коронавірусу. Найвірогіднішим сценарієм утворення інфекції науковці називають зоонозний. Тобто хвороба виникла в популяції кажанів, згодом мутувала та перейшла до людини через посередника. Іншим, менш ймовірним сценарієм вважається передача вірусу напряму від кажана до людини. А найслабша, на думку експертів, гіпотеза – це ураження через заморожену їжу. Усі гіпотези мають право на існування. І з того, що я бачив, вони вимагають повного подальшого дослідження. Я зможу розповісти більше після того, як ця доповідь буде вивчена та перевірена. Така довгоочікувана доповідь наразі викликала лише критику. Газета «Нью-Йорк Таймс» назвала її поверхневою, а держсекретар США взагалі поставив під сумнів достовірність звіту і звинуватив Китай у втручанні в підготовку висновків. Китай ніколи не погодиться з безпідставними звинуваченнями та безпричинними наклепами з боку США щодо епідемії. США повинні спитати себе, чи вважають вони маніпуляціями, залаштунками той факт, що китайський уряд забезпечив зручність для дослідження походження коронавірусу. Щоправда, раніше науковці ВООЗ підтвердили, що Китай не надав усю необхідну їм інформацію. Зокрема, щодо перших випадків коронавірусу, зареєстрованих в країні. Натомість запропонували лише зведені дані та власний аналіз. А це суперечить світовій практиці. Дуже мало ймовірно, що така коротка місія дасть нам поглиблене розуміння проходження вірусу чи певні відповіді на питання. І дійсно, команда експертів ВООЗ пробула в Китаї всього 4 тижні. Причому перші 2 науковці працювали в самоізоляції. Решту часу опитували співробітників науково-дослідницьких інститутів, лікарень та ринку морепродуктів. До речі, доповідь так і не дала відповідь на запитання, чи дійсно коронавірус рознісся з базару. А от варіант витоку коронавірусу із лабораторії науковці ВООЗ відкинули категорично. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, телеканал «Інтер». В Джалалабаді на сході Афганістану застрелили 3 жінок-медиків, які проводили вакцинацію від поліоміеліту. Хто стоїть за нападом, невідомо. Минулого місяця у цьому ж місті загинули 3 журналісток. Тоді відповідальність за теракт взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Правозахисники кажуть про збільшення атак на мирне населення, відколи торік розпочалися мирні переговори між Талібаном та афганським урядом. Таліби причетність до цих нападів заперечують. Ізраїль включив Чечню до списку терористичних загроз. Рішення ухвалив Радбез країни. Ізраїльських громадян закликають уникати відвідування цього російського регіону, а також прикордонної зони з Грузією. Водночас там додали, що такі застереження є лише рекомендацією. І рішення кожен ізраїльтянин має ухвалювати під свою відповідальність. У Чечні вже заперечили такі заяви близькосхідної країни. Припинити шкідливі викиди в атмосферу вже до кінця наступного року пообіцяли в Netflix. Компанія планує перевести офіси на відновлювальну електроенергію, у місцях зйомок замість дизельних генераторів встановити електричні батареї, а своїх співробітників заохочуватимуть користуватися електроавтомобілями. Протиковідні кола з'явилися на території студмістечка у бельгійському Генті. 100 фігур намалювали на найбільш жвавих площах і навіть у парках. У діаметрі кола мають 6 метрів і 4 метри відстані одне між одним. Так студенти намагаються розв'язати проблему соціальної дистанції. І хоча в Бельгії існує правило збиратися разом не більш як 4 людям на вулиці, такі малюнки, переконують студенти, дозволяють безпечно проводити час на свіжому повітрі. Це вся інформація у випуску. Більше підготуємо для вас на 9-ту. Не пропустіть.